Доброго дня! Це відео для Вінницької області, для наших родичів з Хмільника, Хмельницького району, а взагалі, загалом, як то кажуть, для всієї Вінницької області. Доповідь по військовим юристам. Дивіться, по-перше, ми військові журналісти, так? По-друге, ми військові юристи. Вже з 15-го року заходьте на наш сайт Zemagro.info, дивіться, чим ми вам можемо бути корисні. Ми фірма, яка знаходиться в Києві, ну, яка плідно вже 5-й год співпрацює з Вінницькою областю, є у нас тут і зв'язки, і родичі, і все остальне. Це можете, як то кажуть, подивитися на каналах, як ми з депутатами Вінницької області тут проводили заходи в Уланові, і там ветеран хабі були в Вінниці. Тобто є у нас куди і з ким брати якусь ту ілі іну інформацію. Коротенько, по 200. Не виплати, виплати, щось зробили, не зробили вам в Вінницькій області, по військовому. До нас звернулися. Статус героя зробити, ще щось, землю ту ж саму вибить, до нас. Так. Друге, безвісти зниклі, полонені. Те ж саме, до нас, чому? Тому що ми, уже, як то кажуть, працюємо цілий рік з координаційним штабом по безвісти зниклим, по полоненим. З військової прокуратури, з СБУ, з НАБУ, з ДБР. Тобто, безвісти зникли, не дай Бог не виплати, не дай Бог недороблений статус, те ж саме до нас. Далі йде. Ну і по безвісти зниклих ми ще по полоненим вже спрацюємо навіть з американським посольством в Великобританії, з ООНом. Я думаю, тут таке, як то кажуть, військові адвокати, юристи ще, ну, мало хто вам таке підскаже. Це, кстати, я підказую, то що я вам кажу, це волонтерський спосіб, це без грошей. Далі йдемо. Виплати, не виплати по 300. Це те ж саме з нами. Якось там не дорахували, чи не дочислили фінслужби щось. Те ж саме з нами. Не врахували поранення. З нами. Не можете розібратися, як то кажуть, взагалі з цими снімками медичними, з довідками. Те ж саме дзвоните до нас, тому що у нас є Слободяни Геннадій Іванович. Є ще лікарі, от. Я безпосередньо в шпиталі МВД працюю в місті Києві, не забувайте. Тож, як то кажуть, є зв'язки. Ну і от таким чином, тобто Вінницька область, ще раз повторюю, чи то Хмельницький район, чи то будь-який другий, будь-яка військова родина може до нас звернутися. І ще коротіше, ще так, як шаблонно відповім. Консультація, почитати документи, отримати покрокову пораду, що робити, це безкоштовно. Друге, то, що безкоштовно, це дзвоните, пишете, хочу відеоматеріал по корупції в частині, я вам скидую звернення. Звернення пишете від руки до нашої редакції, ось то, що я вам давав. Відео долучаєте, раз, і вставляємо. Там, чи 56-та, чи там 33-та, чи люба бригада, виставляємо назву командирів, що корупція, і розганяємо це все по військовим групам. Командири потім, як то кажуть, будуть отак от ділять і рішать проблеми з вами, і рішать уже свої проблеми, щоб від слідства, як то кажуть, відійти. Яке слідство, я вам гарантую. Якщо вас ображають, якщо ви рядовий состав, я вам це гарантую. Шановні військові, родини і самі військові Вінницької області. І є третя послуга, вона, третя, як то кажуть, критерія нашої роботи, це є вже платна послуга, коли ви не хочете писати, не вмієте писати, нема коли писати, ви кажете, Сєниця Олексій, попиши ти ці бумаги, ти вмієш, у нас це десь 7 тисяч гривень в місяць. Отак коротенько, низький уклін родинам 200, і герої не вмирають, слава Україні, виграємо цю кляту війну. Отак коротенько, військові юристи для Вінницької області, для родин, для військових. Сєниця, дякую, пишіть, дописуйте.